На Закарпатті працює антикризовий штаб, покликаний оперативно координувати дії громад і відповідальних структур у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Дуже важливо, аби всі населені пункти підготували план, які об'єкти слід першочергово забезпечувати джерелами живлення – водою, газом. Це медичні заклади, соціальні сфери, критичної інфраструктури, зазначив Мирослав Білецький. За його словами, потрібно бути готовими до будь-якого розвитку подій і оперативно реагувати на виклики, пов'язані з можливою загрозою з боку дій Росії.